Вітаю, мене звати Вадим Карп'як. Ми починаємо розмовні студії. За даними Генштабу, Покровський напрямок зараз один з найскладніших, а ще й в Покровськ сьогодні росіяни знову вдарили. Є серйозні жертви і руйнування. Про це будемо теж говорити, але поки що починаємо з воєнної ситуації на цій ділянці фронту. З нами на зв'язку Олег Чаус, боєць 47-ї окремої механізованої бригади. Пане Олеже, вітаю. Вітаю, доброго дня. Перед тим, як спитати вас, я нагадаю нашим глядачам, що є QR-код і номер картки. Це традиційний наш збір. Цього разу ми збираємо для 47-ї бригади на РЕП, радіоелектронна боротьба, щоб російські FPV-дрони і взагалі дрони не прилітали на наші позиції, берегли життя наших хлопців. Я про це ще пана Олега розпитаю, але для початку Покровський напрямок, на якому ви, він один з найскладніших. Наскільки росіяни активно продовжують тиснути? Чи відчувається, що спадає їхній натиск? Росіяни не зупиняються в своїх спробах взяти наші населені пункти. 47-ма бригада тримає населений пункт Сокіл, населений пункт Покровське і Новоселівка перша. І сьогодні протягом всього дня росіяни стараються зайти в населений пункт Сокіл. Наші хлопці тримають позиції, але так як значно більша кількість піхоти знаходиться з того боку фронту, вони стараються дотискати саме масивними штурмами. І причому ці штурми більше піхотні, ніж механізовані. Тому що механізовані штурми ми розбиваємо, наїжджають на наші міни, працюють FPV. А от саме піхотними вони стараються розбігтися по території, залягти, зайняти позиції в будинках, в прильотах від інших снарядів. І таким чином вони накопичуються. Ситуація справді складна, але вона поки що стабільна. Часто вони використовують FPV-дрони? На жаль, часто. Тільки в моєму бувшому підрозділі за останні півтора тижня мої хлопці втратили 3 машини. І, на жаль, в нас є загинувші саме через FPV-дрони. Тому, якщо ми говоритимемо в перспективі про РЕП, це дуже актуальна тема для нашої бригади. Так, я якраз хотів спитати, наскільки цей РЕП, на який ви збираєте, ефективний? Бо всі ж постійно підлаштовуються, змінюють частоти, і РЕБи теж виходять морально з ладу, застарівають. Так, друзі, телеглядачі, які дивляться наш ефір, питання про РЕБи стає максимально актуально, тому що російські війська, вони стараються міняти частоти в РЕБах, і вони їх або повишають, або понижають. І ті РЕБи, які ми мали на початку, вони мають певний невеликий діапазон, який не може стримати FPV, який летить прямо там в машину, або, допустимо, в наше Бредлі, або в піхоту. Саме по цій причині РЕБи, на які ми зараз збираємо, вони мають більший частотний діапазон. І це зможе дати можливість нашим хлопцям на позиції заїхати, допоможе нашим Бредлі виїхати проти їхнього танка, або БТР, або БМП, і максимально якісно відпрацювати. Тому я знаю, що кожен з вас п'є каву або чай, кожен з вас має якусь звичку купити собі якусь шоколадку, цукерок і так далі в день. Я вас дуже прошу, не пожалійте тих грошей саме для того, щоб зберегти життя нашим піхотинцям. Не пожалійте життя піхотинцям, вони свою роботу виконують якісно. І точно 47-ма бригада буде стояти і тримати ці позиції. Але від ваших грошей залежить дуже багато. І я знаю, що ви це можете зробити, друзі. Та, будь ласка, всі, хто може долучитися, нехай це буде 20 гривень, нехай це буде навіть 10 гривень, але якщо нас буде багато і ми долучимося великою кількістю, навіть малою сумою грошей, то в результаті це буде велика сума грошей, яка допоможе зберегти життя наших захисників. В цьому випадку 47-ї бригади, яка воює на Покровському напрямку, це один з найскладніших напрямків. QR-код і номер картки ми залишаємо поки що до новин, хай вони повисять. І всі, хто знайде в собі от можливість і бажання долучитися, я вірю, що таких багато, зможуть скористатися цими нашими підказками. Я ж дякую пану Олегові. Олег Чаус, боєць 47-ї окремої механізованої бригади, був з нами в ефірі. Продовжимо теж Покровськом. Вадим Філашкін, начальник Донецької обласної військової адміністрації, з нами на зв'язку. Пане Вадиме, вітаю. Вітаю вас. Отож, після цього жахливого чергового удару по Покровську, яка кількість жертв станом на цей момент? Сьогодні в 12:20 ворог балістичними ракетами обстріляв місто Покровськ. 5 людей загинуло, 48 отримали поранення. 19 будинків пошкоджені приватної власності та 3 повністю зруйновані. Зараз на місці працюють підрозділи поліції, ДСНС. Органи влади допомагають нашим людям, чиї будинки були пошкоджені. Всім людям пораненим надається кваліфікована медична допомога. За добу ворог обстріляв Донеччину біля 2700 разів. На жаль, в Курахово одна людина загинула та одна поранена. В Дружковці 3 людей поранених. За добу, за неповну добу, 7 людей загинули на сьогоднішній час, та 53 людини отримали поранення. Це дуже жахливо, дуже важко, тому що така кількість загиблих та поранених людей за неповний день,
Це дуже багато. Пане Вадиме, чи у зв'язку з цим ви відзначаєте активізацію евакуації з Покровська і з інших населених пунктів Донеччини? Зараз буде тримати евакуація дуже в примусовому способі з міста Терецьк. Тому що ворог знаходиться дуже до міста близько, а всіх інших міст, які знаходяться на лінії фронту, евакуація триває. І дуже велика кількість людей, наприклад, і міста Терецьк, виїжджає за добу. На позавчора там знаходилось біля 6 тисяч людей, зараз 5,5 тисяч. І з кожним днем, з кожним часом люди з міста Терецьк не виїжджають. Те саме і стосується міста Лімана, Черетінської громади і міста Красногорок. А в Покровську скільки людей зараз залишається і чи є там діти? В Покровській діти є, в Покровській знаходиться зараз близько 60 тисяч людей. Це одне із самих великих, самих потужних міст по нашим міркам. І в Покровську знаходяться і хаби наші, які гуманітарні, хаби, які промежуточні, що стосується евакуаційного напрямку. В Покровській дуже багато людей, дуже багато дітей. Тобто, якщо я правильно зрозумів вас, то якраз до Покровська буде теж застосована ця норма про примусову евакуацію, коли мова йде про родини з дітьми. У нас зараз в області триває обов'язкова евакуація по всій області, а примусова евакуація триває в тих містах, які знаходяться безпосередньо на лінії фронту. Завтра буду проводити комісію ТЕБ-ТНС, і ми визначимо ще місто Терецьк, що входило, буде входити до примусової евакуації людей. Покровськ зараз в примусову евакуацію не входить. Зрозуміло. Яка ситуація з електропостачанням в такому разі в області? В місті Терецьк дві доби вже майже електропостачання нема, і ворог не допускає наших енергетиків для того, щоб вони відновили електроживлення в місті. Більше 150 населених пунктів знаходиться без електрики уже більше 2 місяців. І змоги у наших енергетиків підійти і відновити електроживлення його немає ніякої. Ворог нам цієї можливості не надає. Зрозуміло. І останнє питання, пане Вадиме, чи вистачає вам медикаментів в медзакладах, які працюють? Тому що при такій кількості поранених і загиблих, яку ви озвучували, можуть виникати певні брак медикаментів. Так, всього у нас вистачає. Буквально 2 години зустрічався з представниками місії «Лікарі без кордонів», пропрацювали цей напрямок роботи, визначились певні населені пункти, щоб вони звернули увагу і надавали нашим людям допомогу. Дякую дуже, пане Вадиме, за час, що ви нам приділили, і з можливість дізнатися інформацією з перших уст. Вадим Філашкін, начальник Донецької обласної військової адміністрації, був з нами на зв'язку. І дякую всім, хто долучився до оцього збору, QR-код якого ви бачите на екрані, для 47-ї бригади окремої механізованої на РЕБ. 220 тисяч зібрано буквально за ці кілька хвилин.